Ось такі лунки на нігтях з'явилися після салонного гель-лаку. Причинами можуть бути грибки, бактерії, механічне пошкодження, постійне травмування нігтів, нестача вітамінів або гормональні збої. Вилікуватися можна в домашніх умовах без використання спеціальних ліків. Все, що вам потрібно, це хороший антисептик, ножиці, одноразові палички, краще навіть одноразові пилочки. Коротше, все максимально стерильне. А найголовніше, потрібен час для повного відновлення нігтєвої пластини. І ось так виглядає оніхозиліз у мене на нігтях. Це, по суті, така пуста кишенька, яка псує вид нігтя, а що найгірше, може розповсюджуватись на інші нігті. І перед процедурою я гарно помила руки і їх продезінфікувала. Тепер черга моїх інструментів. Я буду використовувати той самий антисептик. Просто гарно все пшикаю, витираю насухо і приступаю до роботи. Так як оніхозиліз уже розповсюдився, то я буду сьогодні працювати одразу з двома нігтями і їх теж протираю спиртом. І моя задача зараз гарно їх вичистити в ось цих от карманах, куди потрапили бактерії та інші забруднення. Далі ножицями або кусачками потрібно максимально зняти довжину оцього вільного краю. Це може бути неприємне або навіть трошки боляче, але це потрібно зробити, щоб позбавитися від цього явища. Підчищаю все дерев'яною паличкою, також прохожусь по кутикулі, знімаю сухі ділянки і перехожу до пилочки, щоб максимально це все прибрати, прям до міліметра, старайтесь, щоб це було прям до шкіри. Повторюю процедуру одразу на наступному нігті і не забуваю дезінфікувати, проходжусь ваточкою з спиртом або з дезінфектором. І далі залишається почекати, поки відросте нігть сам. І для пришвидшення цього процесу я пропоную робити ось такі от легенькі соляні ванночки для нігтів. Просто в тепленьку воду додаєте морську сіль, пару крапельок лимона для відбілювання нігтєвої пластини. Все перемішуйте і занурюйте пальчики на хвилин 15, 2-3 рази в тиждень. Цього буде достатньо. Не забувайте користуватися зволожуючим кремом, тому що трошки підсушує ванночка шкіру рук. Ним же можна обробляти і кутикулу. І ось такий результат я отримую через тиждень, через 3 тижні. І ось вже я тут зняла довжину і, як бачите, лунок вже немає на нігтях.